Кримінальна відповідальність передбачена статтею 336 Кримінального кодексу України, а зокрема це позбавлення волі від 2 до 5 років. І за перешкоджання. І є стаття 114.1, передбачена Кримінальним кодексом, це особи, які перешкоджають законній діяльності Збройним силам або іншим військовим формуванням, встановлена кримінальна відповідальність від 5 до 8 років. От такі факти зараз міліція вимагає, щоб подавали, і вони будуть вносити до єдиного реєстру досудових розслідувань. Керівники підприємств, установ, які не допускають представників військових комісаріатів, військових формувань на свої території, тобто перешкоджають елементарно завзяттям інформації про військовозобов'язаних, які працюють, це вже є перешкоджання, яка далі тягне за собою кримінальну відповідальність від 5 до 8 років. За нез'яву по повістці військкомат штрафує. Тим, хто має повістку і втік від військових, загрожує кримінальна відповідальність. На Тернопільщині такі випадки є. Відпрацьовано більше 300 адміністративних проваджень і, якщо не помиляюсь, 35 кримінальних проваджень, вірніше документи передані по кримінальним провадженням. Заводить далі справу правоохоронні органи. Ми передаємо фактуру і матеріали. Адміністративне провадження притягує безпосередньо військовий комісаріат. Крім цього, понад 20 тисяч мешканців області оголошено в розшук. Виписані повістки є, проте людей, кому вони призначені, немає. Ті, хто вирішив ховатися, повірте, я не прихильник того, щоб їх навіть переслідувати, тих людей. Чи ті, які виїжджають за кордон, ховаючись нібито під приводом заробіток утримання сім'ї. Час розставить на свої місця хто і хто. І повірте, зараз готуються досить серйозні законопроекти стосовно того, що ті особи, які уникнули або втекли від виконання свого святого обов'язку громадянина України і взагалі людини, батька, чоловіка своєї сім'ї, він не має права представляти ні державну службу, ні в органах місцевого самоврядування, чи інші такі професії. Військові водночас говорять про зміни для тих, хто служить, які, крім повноцінної зарплатні, передбачають додаткове стимулювання. Зокрема, підтвердили інформацію про обіцяні винагороди за збитий, приміром, ворожий танк. Кабінету міністрів України затверджена постанова, а на виконання цієї постанови міністром оборони видано наказ про порядок виплати цих коштів. Зокрема, там передбачено, що військовослужбовці, які перебувають в зоні АТО, вони отримують 100% надбавку, а за кожен день ведення бою їм платиться 1000 гривень. Ну, це все буде встановлюватися на рівні наказу командира військової частини, тобто він буде визначати цей порядок. І також за знищення ворожої техніки там визначено. Це все буде визначати командир безпосередньо.